Ви топ-політик. Да. Ви знайомі з усіма олігархами, знайомі особисто, спілкуєтеся, розмовляли, мали переговори. Не з усіма. Ну, і так, з Демінським не знайомий. Ну, то ще познайомитися, зрештою. То його справа, то зрештою або ваша. Що я маю за іншу людину відповідати, правильно? Ну і що? І як президент Ляшко, майбутній, народний, зламає хребет олігархам, в яких ЗМІ, до яких ви ходите, Раду, які вам роблять медіа-образ, які вам дають можливість, знову ж таки, бути на устах, тобто бути дуже вживаним політиком. Як ви будете ламати той сук, на якому всі політики сидять? Дивіться, президент Порошенко розказує, ви пам'ятаєте, 2-3 роки тому було популярно деолігархізація. В результаті отримали головний олігарх, сидить в президентському кабінеті. Ото й вся деолігархізація. От правда, насправді так. Деолігархізація – це дуже просто, її можна провести за одну годину. Позвати всіх отих людей, яких ви називаєте олігархами, так. Я так і зроблю, да? І скажу, шановні олігархи, да, з сьогоднішнього дня ніхто з вас у президентському кабінеті не буде. Ніхто з вас не може зайти і вирішувати проблеми. Для всіх ринкові умови, для всіх рівні правила, для всіх сплата податків. Чи буде хтось у вас віджимати бізнес? Чи буде президент Ляшко в когось віджимати бізнес? Ні, не буде. Чи буде президент Ляшко лобіювати чиїсь інтереси? Ні, не буде. Чи буде президент Ляшко створювати умови, щоб всі бізнеси національні розвивались в Україні? Да, буду. І коли мені розказують, що захищаючи металургійну галузь, наприклад, добиваючись прийняття закону про заборону вивезення металолому, я лобію інтереси Ахметова, я лобію інтереси 300 тисяч українців, які працюють в гірничо-металургійному комплексі. Я хочу, щоб цей металолом везли на металургійні підприємства у Дніпро, у Кам'янське, у Запоріжжя, у Маріуполь, а не у Польщу, чи в Турцію, чи в Придністров'я. І щоб наші люди заробляли. Коли я лобіюю, тобто, я, в чому буде полягати я автор ваша, закону... В чому буде полягати ваш ефект переламування хребта? Я вам це сказав. Просто зібрати і сказати рівні правила, так, вони вже рівніші від рівних. Ні. Їм рівні правила – це, знаєте, ведмедя до пасіки пустити. Вони собі вміли створити вже рівні можливості. Ні, ви помиляєтеся. Насправді... Повірте, вони дуже адаптивні. Це така зараза, які призвичаються до будь-яких умов, бачите, якщо вона є звична для них. Тоді ви, а це звична тоді умова. Ви краще мене в цьому розбираєтеся. Ну, напевно, так. Дивіться, я вважаю, що ви помиляєтесь. Немає сьогодні рівних правил. Малий бізнес не має можливості розвиватися, середній не має можливості розвиватися, є монополії олігархічні і є зловживання. На ринку енергетики, на ринку фінансових послуг, у банківській сфері немає рівних правил. Правила встановлюються в президентському кабінеті. А ви їх змусите доплатити в державний бюджет все вкрадене? Я змушу їх всіх платити податки. І платить достойні зарплати для українців. Але ж вони тому, всі... що брати оці... Але ж гроші виведені. Послухайте, брати оці... там все офшори. Брати... Що їм платити? Брати... Не все легально. Я зроблю так, щоб в Україні був офшор. Ага, оце цікаво. Я зроблю, щоб в Україну весь світ приносив гроші. Чому, коли ви розказуєте про те, що гроші виведені в офшори, так. Ви задайтесь питання, чому виводять в офшори? Якщо гроші біжать з України, це означає, що тут дуже поганий. Абсолютно правильно. Це означає, погоджусь. Що тут дуже поганий інвест-клімат. Погоджусь. Я хочу, щоб офшор був в Україні, і щоб вся Україна була офшором, і щоб сюди приходили мільярдні капітали із Белізів, із якихось там Вергінських, Сейшельських, Мальдівських островів, приносити в Україну гроші. Вкладайте інвестиції в Україну, створюйте робочі місця для українців і платіть зарплати для українців. І нехай вся Україна буде одним великим офшором, де буде сприяти умови для інвесторів, почули. Для капіталовкладів. Почули. Саме тому я автор закону, який прийнятий в першому читанні в парламенті, про індустріальні парки. Я хочу, щоб вся країна стала індустріальним парком. Безплатне підключення до енергомереж, сприятлива податкова політика, сприятливі умови для створення робочих місць. От що треба робити. Почули. А розказувати про те, що я перекрию і верну з офшорів. Як ви вернете з офшорів? Он Лазаренка гроші 20 років вернути не можуть. Mm-hmm. Арештовані 350 мільйонів. 50 мільйонів вони арештовані в Прибалтиці, в Латвії чи в Естонії коштів Арбузова. У Швейцарії мільярди арештовані. Хто їх вернув? Ніхто, ніхто не вернув і не верне. Тому силою вернути їх, це будете 100 років вертати і не вернете. Приклад Лазаренка, он вам перед очима. Єдина можливість вернути гроші, капітали, які звідти біжать, створити сприятливий інвестиційний клімат. О, це є добра заява, тому що можна популістично було б сказати, все заберу і роздам бідним, ну, але ви це не зробили. Хоча, можливо, десь так це було б народу більш зрозуміло, але це якби зріла заява, я вам дякую за неї.